Ні, ми вже лягли в палаці. Типа, ну, в спальники залізли, коротше. Шаман стоїть на вулиці, тільки заступив на пост. Дивлюся, блядь, стоїть такий, блядь, щось чекає, коротше. І тут, коротше, вильот якийсь нахуй. І я лежу, просто в мене проглядається такий, ну, кусочок треугольником, блядь. І я його бачу. І я як... Це, бля, як нахуй вниз, блядь, максимально. А потім каже, сука, підар, бля. І на мене час вестеш, бля.